В Україні завершується кампанія подачі декларацій для власників бізнесу, який працює за кордоном. Тобто, якщо резидент України володіє половиною і більше частки підприємства, яке здійснює діяльність на території іншої країни, звітність про доходи і майновий стан він має подавати і в Україні. Фізичним особам, резидентам України, які мають зареєстровані іноземні компанії та володіють їхньою часткою 50 і більше відсотків за кордоном, мають подати звіт про контрольовані іноземні компанії. Якщо фізична особа, резидент України, разом з іншими резидентами України, фізичними особами, володіє в сукупності 50 і більше, тобто вони можуть по 30% мати, вони теж подають, тільки кожен за себе окремо подає цей звіт. Якщо звіт про діяльність компанії написаний англійською мовою, то перекладати його не потрібно. Утім, у разі використання іншої іноземної мови, потрібно здійснити переклад на українську. Сам документ подається виключно в електронній формі через особистий кабінет фізичної особи. Наразі звіт формується за діяльність 22-23 років. Він може бути повним або скороченим. До 1 травня 2024 року необхідно подати звіт про контрольовані іноземні компанії разом з декларацією про майновий стан та доходи. До цього звіт подається за 2022 рік зараз і за 2023 рік. У випадку, якщо фінансовий рік іноземної компанії не збігається з фінансовим роком в Україні, значить, за 2022 рік подається загальний звіт, а за 2023 рік передбачено подання скороченого звіту. І до кінця поточного року необхідно подати загальний звіт після отримання відповідної фінансової звітності від іноземної компанії. Норма подачі звітності в Україні для власників іноземних компаній є новою. Відтак, раніше такі декларації не подавалися. Водночас у податковій наголошують, кампанія декларування не обов'язково тягне за собою сплату податків в Україні. Для певних видів діяльності і дохідності діють податкові пільги. Якщо контрольована іноземна компанія має прибуток менш ніж 2 мільйони євро, який вираховується за середнім курсом НБУ на відповідний рік, то це є пільга, сплачувати в Україні нічого не потрібно. Або якщо ефективна ставка податку корпоративного, так в іноземних компаніях він називається, є меншою на 5 пунктів, ніж в Україні, тоді теж є, це теж є пільгою, не потрібно сплачувати тут ніякий буде податок. У випадку, от, до прикладу, в Словаччині ефективна ставка 19%, у нас 18%. Тобто ті доходи, які там є, вони не будуть тут у нас оподатковуватися. Отже, звіт потрібно подати до 1 травня. У разі необхідності оподаткування скоригованого прибутку іноземної компанії, необхідно заповнити також додаток до майнової декларації. І, відповідно, суму податку потрібно сплатити протягом 60 днів. За неподання або несвоєчасне подання звіту передбачена адміністративна відповідальність.